на сайтах знайомств, у громадському транспорті, у магазині чи у парку кохання можна зустріти будь-де. Це те, до чого ми звикли колись у минулому житті. А кохання на війні? Як його відрізнити від усіх інших емоцій, що зашкалюють? Чим закінчиться і як вберегти? Як дочекатися? Сьогодні шукатимемо відповіді. Вітаю, я Ірина Хоменко, і це програма «Я не забуду». Клавдія Іванівна – пенсіонерка з маленького села на Миколаївщині. Вона щодня їздить на своєму мопеді, якого ласкаво називає «горбокоником». Створює екзотичний сад та має прізвисько «Комбат». Я вмію їздити і на машині, і на тракторі. Ну, в мене немає ні машини, ні трактора. І я подумала, треба купити мопед. І він мій помічник, я без нього як без рук. Це ж моя дитина, як то кажуть. Я його заводю. От. І поїхали. Тихо я їздити не можу, мені треба все швидко, я швидко літаю на ньому. А це Дмитро. Йому 36, неодружений, дітей немає. І він один із лицарів зимового походу. Лицар холостий. В моєму житті лише одного разу були серйозні стосунки. Для мене важливо, ви знаєте, справжні відчуття. Хочу раз і назавжди. Як звичайна пенсіонерка стала комбатом? Який план захоплення розробив Дмитро? І як ці люди, які ще донедавна і не здогадувалися про існування одне одного, сьогодні породичаються в нашій студії? Чи вдасться сьогодні Дмитру довести до фіналу свій план захоплення? І яка ще людина сьогодні приїхала до нас? Скоро побачимо. А поки що давайте знайомитися. Дмитре, вітаю вас щиро і безмежно вдячна за те, що ви бороните нашу країну. Дякую. Дякую вам, безмежно. Вам також. Дякую. Отож, Дмитре, ми почули, що ви один із лицарів зимового походу. Що це таке? Розкажіть нам, будь ласка. Це назва бригади 28-ї окремої механізованої бригади, яка має назву імені лицарів зимового походу. А вас так називає хтось? Ну, звісно, називають. Ну, типу, сестра постійно там, що ви там, лицарі, там, ну, і все таке. Яка ваша посада? Я зараз вже командир відділення управління зенітно-ракетної батареї. Як ви стали військовим? Я працював дуже довго офіціантом в ресторанах. Так, це дуже класна професія. Я двічі обслуговував Володимира Олександровича Зеленського до Вау! Його президентства. Вау! Перший раз у 2007 році в Ялті. Я сподіваюся, скоро щось подібне станеться. Другого разу вже тут, в Києві, я Леоніда Макаровича Кравчука обслуговував. Тобто, ну, багато людей відомих. Мені хотілося, щоб щось змінити кардинально. У мене була пропозиція поїхати за кордон. Я дуже хотів в Європу поїхати, я, ну, не був в Європі, а тим паче попрацювати, пожити. А, і товариш в мене один є, каже, а він служив срочну службу і каже, я оце думаю, може підпишу контракт. Давай, Димон, каже, на годик підемо. Ми приходимо в воєнкомат і розказуємо, а там же ж люди думають, що я ж служив. І мені такі кажуть, в смислі рік? 3 роки? А я, як 3? Ти ж мені сказав рік. Та ну що ти, ну типу, я переплутав трошки. Ну і я вже якби рішення прийняв і, ну, підписав контракт. Так. Не шкодуєте? Ні, взагалі. Мені один товариш каже, це ж треба було тобі, скажімо так, вляпатися, піти в 30 чимось перший раз, типу, в армію, і коли починається повномасштабна війна. А я йому кажу, ти знаєш, я, наприклад, не то, щоб, як ти кажеш, там, типу, вляпався. У мене так вийшло, що контракт закінчувався, от 24-го почалась війна, через місяць в мене закінчувався контракт. Тобто я йому кажу, ти знаєш, я на якомусь там рівні, там, підсознательному, пішов до лав Збройних сил рівно за 3 роки до початку повномасштабної війни. Але ви бачите, так вийшло, що дуже багато людей, які були не готові. Та й зараз, ну, багато хто не готовий. Але в мене вийшло так, що я начебто знав і пішов, підготувався. А скажіть, де саме ви бороните зараз нашу країну? На гарячому напрямку, де багато наших підрозділів там. Це східний напрямок, так, я так розумію. Так. А з початку війни ми були в Одесі, чекали ж десант.
але щось він не прийшов. От. А в кінці березня ми вже висунулися в напрямку Херсона, тобто в Миколаївській області. Хто вас приймав там, в Миколаєві? Іванівна. А хто така Іванівна? Це місцева жителька, одна з небагатьох, хто не поїхав, незважаючи на обстріли. Відстань там 7-8 кілометрів – це відстань для любої якби ствольної артилерії. Починають міни... це значить, прилітає на таку відстань – все, може прилетіти все. Ми тоді, я пам'ятаю такий момент, ми біжимо, слышу, чую, свистить, падаємо, стаємо, бачу, жіночка така стоїть, каже, що ви там? Типа, нормально все? Кажу, та нормально. Чуєте, хлопчики, тут вчора бачили сусідку, це дві жінки на всій вулиці залишилися. Каже, пташка літала. Ну оця, каже, оця. Я, в смислі, яка пташка? Ну оця, що і така, дрон. І я такий думаю, нічого собі, тут вже які жителі такі вже обізнані. І що вона зробила? Вона вам допомогла якось облаштуватися? Так, вона показала одразу, що ви там, де ви, звідки, там, скільки вас? Людина цивільна, так, знає, що нам треба. Не ми в неї питаємо, а знаєте, там, чи не підкажете, там. А вона, так, хлопці, там є один підвальчик, каже, ну там він такий собі, каже, туди прилітало декілька раз, там трошки підріхтувати, можна. Але, каже, є інший варіант, показує нам, так називаємо, бункер. Ну там дійсно таке укриття, що ми шуткували, що, хазяїн цього дому явно щось знав. Бо там перекриття бетонне, півметрове, стелі, насип, тобто все, як треба, іменно для роботи, скажімо так, або для укриття. Вона ще чимось вам допомагала? Через там, декілька годин іде Іванівна вже з кастрюлями, там вже там, що ви там, ви ж нічого не їли. Чим вона вас годувала? Домашньою їжею, ви розумієте, коли не їсиш, сухпайок, там, то щось там купляється, щось передаєш, але нема оцього там борщу, я не пам'ятаю, так, я просто пам'ятаю, що всі накинулась на домашню їжу, і такі, знаєте, дивишся на хлопця, а всі такі довольні. Я знаю, що дуже багато хто почав називати Клавдію Іванівну своєю мамою. Багатьом з нас вона стала як рідна людина, тому що вона проста, пряма, і така, знаєте, трошки іноді різка, але по-хазяйськи, знаєте, така, а що ти там оце там, встав, поїв нормально, а не оце там, знаєте, як мама там, накричала. А чому як мама, почула вона десь, що там у одного з наших хлопців 9 травня день народження. Такої, так, у Микитки ж нашого завтра день народження, Діма, що ми щось там, забацаємо. Людина знає, Іванівна побачила Микиту там місяць назад, два місяці назад, а знає вже, коли в нього день народження. Торт був? Так, були свічки, торт. А ви як ставитесь до Клавдії Іванівни? З повагою. Це дуже сильна жінка. Я знаю, що дуже багато таких людей в Україні, дуже багато. Ми пізніше, напевно, будемо знати їх в лице. Дмитре, чому ви сьогодні до нас приїхали? У мене є завдання. Завдання? Так. Серйозно, я так розумію. Так, дуже серйозно. План захоплення. Це невеличка буде таємниця. Пізніше трошки ви всі побачите, все побачите. Яку трагедію під час війни пережила Клавдія Іванівна? Та на який неймовірний вчинок сьогодні наважиться Дмитро? Дочекайтеся. Француз за мною сидів. Ви французьку знаєте? А що, вони курчата, що їх считають? Ви тримаєтеся, не переживайте. Час знайомитися з тією самою Клавдією Іванівною. Виходьте, будь ласка. Добрий день. Доброго дня. Дівочка, сонечко моє. Ой, як я тебе люблю, як я за тобою скучив. Тоді 3 місяці вас побачив. Ну так, 3 місяці, так. Да. Добрий день. Добрий день. Дякую, що ви до нас прийшли. Клавдія Іванівна, скільки ви вже не бачилися? 3 місяці. 3 місяці. Засумували вже за ним? Так, звісно. Ну як це не засумувати? За таким хлопцем, за таким орлом. Та ні, я дзвоню Іванівні майже, збираюся, якщо скажу, кожного дня. Я голос чую, я ж його не бачила. Не схуд? Ні,
Поправився. Поправився? Значить, гарно його готують. Ви не переживаєте? Да. Трошки поправився, щочки трошки виросли в нього. Так худенький, да-да-да, Дімочка, да. Клавдія Іванівна, я вже багато чого почула про вас. Класного, позитивного. Але хочу побачити, як ви жили до війни. Давайте подивимося. Давайте. Давай. Мене звати Клавдія Іванівна. Мені 67 років. Родилася на Миколаївщині. Поступала в Миколаївський інститут спорту. 20 років я працювала на Миколаїв сільмаш. Вийшла заміж. І у нас народився старший син, а потім через 10 років молодший син. Коли меншому сину було 15 років, ми з чоловіком розійшлися. Я вела активну роботу, я була депутатом городського совєту. Там я отримала квартиру. Я не змогла жити у тій квартирі через те, що мені треба земля, мені треба двіжняк. І я поміняла квартиру на частний дом. Завела опять тут корову, завела тут опять свиней, курей, качок. Город у мене 15 сотих, є де розгулятися. У мене шестеро внуків і двоє правнуків. Допомагають мені, приїжджають, мені не дають скучати. Раніше я багато в'язала, тепер я захопилася квітами, виписала собі мандарини, ківі в мене, хурма. Це на городі, а тут у вазоні в мене вже мандарин, воно відпускає листя. Клавдія Іванівна, як ви з усім цим справляєтесь? Таке велике хазяйство. Ну, так треба пораніше встати. Секрет, так? Да? Так, пораніше встати і почати працювати. У котрій годині ви прокидаєтесь? Ну, 3-4 години. Я прокидаюся, так, да, і починаю кормити городи. Треба все це робити. Клавдія Іванівна, вибачте мене за дуже нетолерантне питання щодо жінки, але в сюжеті ви сказали, що вам 67 років. На початку програми ми казали, що вам 68 років. Як скільки вам насправді років? Мені 68 років. А в сюжеті говорили 67 років. А чого? А того, що я хотіла молодше бути. А що ж мені, все время бути старою чи що? Я вже ж хочу молодою побути. Треба було казати 57. Ну, так можна було і 50 сказати, можна і 40 було сказати. От наступного разу так і кажіть. Я, в наступний раз я буду говорити, що мені 40. Добре, Клавдія Іванівна, повернемося до 24 лютого. Як ви його зустріли? Ну, почули обстріли. Ну, подумали, у нас рядом там полігон, і у нас частенько хлопці тренуються. Ну, подумали, що це на самом ділі тренування. А коли далі, 25 лютого, я побачила, що йдуть троє військових. Я ще їм говорю, а ви тут чого? Откуда ви тут? От, і ще не поняла, а коли полетіли вже вертольоти чорні, то ми вже поняли, що що тут не те. Тоді вже почали із села виїжджати, з нашої вулиці почали виїжджати люди, залишили мені ключі, ставили котів собак своїх і виїхали. І залишилося в нас, поки 5 дворів залишилося на всю вулицю. А чому ви не виїхали? Ми на своїй землі. Якби на чужі, то можна було б і виїжджати, а як ми на своїй землі, то чого ж ми будемо виїжджати? Будемо боронити свою землю, будемо своє відстоювати. Я теж так вважаю. Я теж завжди кажу, що хай вони виїжджають. Це правильно. А не ми. Клавдія Іванівна, пригадайте той день, коли ви познайомилися з нашими військовими і почали їм допомагати і взагалі прийняли їх. Я познайомилася 25 лютого. Три військових йшли з річки. Вони мене попитали, де нам можна, ну, хоча б трошки десь скритися. Я говорю, так, запросто, в нас є. Ми зараз скажу, я вам зараз візьму ключі, вас заведу, завела їх у підвал той. Скільки за весь цей час ви розміщали у себе військових і допомагали? Ви рахували? Та я їх не рахувала, ну, я не знаю, може 100, може 200 їх, може скільки через мої руки до сих пор їх проходить, я навіть не знаю, я їх...
Всі вони наші, всі вони орлики, всі наші соколики. Ну як їх можна пересчитувати? Що вони курчата, що їх вважати, чи що? А ви всіх запам'ятаєте? Чи... Та пошти, що всіх. Пошти, що всіх. А як ви їх запам'ятовуєте? Це ж 200 чоловік. Ну, це багато. А як можна не заповнити? Це ж наші хлопці. Ну як їх можна не заповнити? Вони ж наші самі красивіші, самі добріші, самі та яркі вони. Як заспівають «Червона калина», так це взагалі можна вмерти, як вони заспівають «Червону калину» ще. Так що хлопці наші, це... та це наше золото, а не хлопці наші. А це правда, що хлопці вам купили навіть новий бойлер? Це правда? Правда, і не один. І не один? І не один. Нічого ж до цього сламали його, да? Так, да, ну хлопці, їх багато, вони купаються, стирала їм, їсти їм готувала. Ви все робили? Да. І утречком ранесеньку поприготовляли термоски, кожному по... у сумки позлажували, відправили їх, благословили, відправили їх на їхні передові. То що трапилося з бойлером? З бойлером? Та згорів він, той бойлер. І що? Новий поставили, купили, новий привезли. Вон. Діма, Нікіта попривозили, говорить, Іванівна, ми вам бойлер новий привезли. Я говорю, ну так привезли, так встановлюйте, як привезли. А що ж ви мені показуєте його? Тобто не тільки ви піклувалися за хлопців, а вони теж піклувалися за вас. О, господі, вони тільки десь поїхали, десь там їх відпустили. От тут вони той шоколад несе, той конфети, той водичку привезуть. Так що вони, та я в їх була, вони навіть мені купили телефон. Да, вони мені купили телефон, бо кажуть, що то ваш дрючок отой, ми нічого не чуємо по ньому. То вони купили мені телефон, принесли, підключили і говорять, будемо в групі. Так що, навчили да. користуватися. Научилися, да. Француз за мною сидів там 2-3 дні, він мені показував, розказував, як це все треба робити. Ви французько знаєте? Ні, француз, це у нас такий хлопець був. А, позивний в ньому француз. Давайте подивимося, як ви облаштували побут для наших хлопців. Ну, давайте. Оце мій будинок. Де я проживаю, де проживали за мною разом хлопці, де я їх приймала. Оце ось ванна кімната, де вони купалися, де я їм стирала. Тут вони купалися, тут вони стиралися в мене. Ось рушники, які так вони лежать, їх чекають. Закінчиться війна, вони опять приїдуть. Їхні шампуні, їхні мила, які пооставалися, це все для них і все їхнє. А ось ця кімната, в якій жили мої орлики, хлопчики мої. Кому не вистачало місця на кроватях, вони лежали в мене на полу, постеляно все було, і вони розміщалися. Всіда стояли на столі конфети, яблука, печення, бо вони в мене сладкоєшки були. І це як приїжджають вони оттуда, бігом до столу прибігають, і о, Івановна нам приготувала вже конфети і печення, і яблучки. Це все було для них. А тих хлопців, яким не вистачило тут міста, я поселила у підвалі. Я їх от утром пересчитувала, вечором пересчитувала. Отут хлопці мої жили в цьому підвалі. Отут вони собі достроїли, тут ступеньки туди, от вони там, їх велика кімната, і там вони всі були. Цього всього не було. Хлопці самі достроїли. Зараз, звісно, ми вам нічого там не покажемо. І не можемо її показати, бо там хлопці, а їх, ну, не можна їм світитися. Я в захваті. Ви впустили людей в свій дім, ви ще й готували їсти їм, правильно? Ну, так. Да. А що готували? Чим годували наших бійців? Спочатку годувала все, що в мене було. Бо вони приїхали, вроді би, як без продуктів, ну так, ну, були консерви в їх там було, що то на перший случай. А потім у мене качки, у мене курі, у мене відрами яйця оці. Потім город посадили, огірки, помідори, вони ще мені допомагали копати, і картошку молоду. Любили сильно молоду картошку, жарену картошку. Ми це все викапували, все переділували, і я їх кормила. А потім вже трошки, як казав комбат, ви їх розбалували, то я їх брала, як в їх закази. От кажу, наприклад, Нікіта, сьогодні твій день. Що б ти хотів, щоб сьогодні тобі приготували? Ну, Нікіта каже, мені плов. А на другий день, говорю, а ти готовся на другий день. Що вам приготувати? Ну, пирожки вони, звісно, вареники, це було для них, це перше, що вони були. А до того всього, що тут вони самі заказували, що робити. Ну, борщ вони люблять борщі. Ну,
хлопці ці були не по супах. Вони супи якось не сприймали. Їм треба було борщ, їм треба картошка, їм треба плов, їм треба. Отак от вони. А ну, молоді, їм 22, 24, 25 років. Ну, який суп їм? А ви як мама, правильно, треба ріденьке спочатку поїсти. Ну так, ріденьке ми їм два рази на неділю все-таки заставляли супи поїсти. А термоски є, термоски, ми їм заморожувала їм воду, компот заморожувала в холодильники. І утром померзлі бутилки туди, бо жара, їм там ж жарко. То кидали ще і бутилки. У мене до сих пор там кілька ще бутилок лежить з компотом, ще до сих пор лежить. Приїдьте, заберіть. Да. То вона мені держа, наверное. Да. Клавдія Іванівна, я знаю, що в нас є ще відео, як ви готували їсти. Давайте подивимось. А, давайте. Хлопці ось закупили такі судочки. Це треба кожен ранок зібрати ці судочки для того, щоб вони поснідали. Ну от на сьогодні в нас гречка. Ми їм ложимо гречку, два яйця. Салат і огірки, гречка із м'ясом, як немає м'яса, ми ложимо ковбаску їм, салатик ми їм ложимо, і хлібушка ми положимо, хлібушок у нас є, зріжемо хлібушка їм, по два кусочки хлібушка. А сьогодні на вечерю готовлю їм борщ, начистю картошки, морковка вже почищена, цибулі начистю. І вариться борщ у нас. Хлопці сьогодні будуть мої довольні борщом. Взагалі. І ще я сюди їм сметанки добавлю. І вони будуть взагалі в восторгі. Як ви в своєму віці все це контролювали, доставляли, привозили це все? Я на мопеді. Та це мій друг взагалі пожизнений. Як ви його називаєте? Це Горбоко ніколи називаю. Давайте подивимося. Угу, так як мені вроді би як важко було це все нести, я собі мопед, купила мопед. І тепер мені легко, тепер я можу і в Миколаїв поїхати на тому мопеді. Я тепер можу все. Ліпили ми 5-літрові відеречка, наліплювали вареників. Я на своєму мопеді розвозила їм по блокпостах. Клавдія Іванівна, а як вас називали військові? Ви от їх називали соколики, мені дуже сподобалось. Ну да, це мої. А вони? А вони комбат на мене казали. Як прийду до їхнього підвала, і хлопці вже кричать: комбат прийшов, вискакують з підвала хлопці. Таке, ну для чого так лякати нас? Ну, думали, що справжній прийшов комбат. А то це я до їх прийшла. У вас позивний комбат. А військова форма? Є у вас? Вони вам видали? Так, да, ми от тільки прийшли, і хлопці зразу мені бронежилет, каску, на рукавники, на коленники. Бачимо фотографію зараз. Так. Да. Це ви з зброєю? Це я з автоматом. Це ви з соколиками нашими? З соколиками своїми, так. Да. Да. Я хочу про особисте у вас запитати. Ви так турбуєтеся про чужих синів, вони вважають вас другою мамою. А розкажіть про ваших рідних дітей. У мене два сина, Сергій і Сашко. Сашко 30 серпня працював на заводі, і прилетіла ракета, і вбила його там, на місці. Це, звісно, для мене була дуже велика втрата. Всі хлопці до мене приїхали, по черзі приїжджали, успокоїли, казали: ви сильна жінка, ви вистоїте, ви, ну, так от, підтримували вони мене дуже добре. А другий, менший син, він просив мене, що ма, побудь з дітьми, ну, чого я должен сидіти, усі пішли, а я чого должен бути? Я з самого початку не хотіла, ну, думаю, одного вже втратила, ну, ще й другого прийдеться. Не соглашалася з ним. А потім він позвонив мені якось в понеділок і говорить: ма, ну що ти надумала? Я говорю:
як ти рішиш, так і буде. І він говорить, я пішов. Вівторок він пішов у воєнкомат, а в середу вже його і відправили з чемоданами своїми, з рюкзаками. І він пішов. І зараз він теж поранився. Да. А дітки його? А дітки зі мною. Я то приходжу, а Віка мені говорить, бабушка, приходили хлопці, тут покупалися, сірку тобі оставили. От. А другі хлопці сказали, щоб тобі супу горохового наварила. То вже вони в мене як дежурні там сидять. Ви, на жаль, втратили одного сина, зато тепер у вас є, скільки ви сказали, 200? Да. 200 хлопців, які вважають вас своєю другою мамою. І кожен обіцяв, приїду, війна закінчиться, буде перемога, ми обов'язково до вас приїдемо. Ну, жду, говорю, стіл ставимо від мене аж до річки і будемо перемогу празнувати. Дмитре, я знаю, що ви щось хотіли сказати Клавдії Іванівні. Я ще раз хотів подякувати Клавдії Іванівні. Коли дивишся на жінку, яка в такому віці і яка не боїться, то вона мотивує. Я дуже вдячний долі, що звела мене з Іванівною, правда. Ви ще щось забули для Клавдії Іванівни, да? Для Клавдії Іванівни. Так точно. Дімка, який в мене. Ой, ну золота дитина. Ну, да. Ой, спасибо, моє. Моє зонечко. Спасибо. Спасибо, дякую. Але, Дмитре, на початку програми ви казали, що у вас є якийсь план. Так, так, так. Клавдія Іванівна, ви знаєте, про який план йдеться? Так. Да. Ви погоджуєтеся з цим планом? Так, звісно. Чудово. Але перш ніж ми продовжимо, я хочу, щоб Дмитро пішов і підготувався до цього плану. Добре, ми його відпускаємо? Добре, добре, добре. Ідіть, Дмитро. Бажаю удачі вам. Дякую. Який план захоплення розробив Дмитро? І яка таємна особа за лаштунками буде приголомшена тим, що станеться незабаром? Натуральний мій соколик. Ви приїхали сюди ж не одна? Будемо, як то кажуть, поповняти рот. Продовження будемо робити. Ви приїхали сюди ж не одна? Ну, звісно. А з ким ви приїхали? Я з внучкою приїхала. Що ми її покличемо сюди? Ну, так, звісно, надо. Да? Надо. Покличте її. Так вона ж не знає. І не кажіть. Вона ж нічого не знає. Шш, і не кажіть. Давайте просто покличемо і послухаємо її. Катя! Добрий день. Добрий день, Катя. Вітаємо, сідайте, будь ласка. Дякую. Дякуємо вам, що приїхали підтримати бабусю. Ми почули, що вона у вас дуже бойова жінка. Це так. Розкажіть про себе. Я з міста Миколаєва. Війну зустріла в себе вдома. Я працюю на заводі. Мій завод одразу влаштував евакуацію. 25 лютого я вже виїхала на евакуацію на захід України. Потім ми поїхали до Польщі. І там вже цілий рік ми були в Польщі. Дитина пішла до школи. Ну і так само надіялися, що за місяць ми вже повернемось додому. У вас є син. А чоловік є? З чоловіком ми вже розведені 7 років. А кохана людина у вас, можливо, є? Ну, 7 років зустріла, це досить велике. Зустріла досить недавно, зустріла хлопця завдяки бабусі, можна так сказати. Бо вона йому про мене розповідала, мені розповідала про нього. Ми дуже довго переписувались і вирішили зустрітись. Я приїхала на 3 дні з Польщі до України, ми зустрілись. Ну, провели разом час, поїхали до бабусі, я познайомилася з друзями. Ну і вирішили, що можемо щось спробувати. І на сьогоднішній день то ми вже плануємо якесь майбутнє разом. Клавдія Іванівна, ви не тільки комбат, ви ще й сваха. Ну да. Так, так. Моя подружка каже, що теж хоче поїхати до моєї бабусі, щоб вона знайшла теж їй хлопця. Професійна сваха. Файного. А як звати коханого? Дмитро. Угу. Клавдія Іванівна, чому саме Дмитро? Я знаю, чогось. Вони всі для мене хороші, вони всі для мене тут. Ну, а Діма для мене, я не знаю, ну моя рідна дитина. Ну,
Ну, я не знаю, ну душу я до нього прикипілася. Мені здається, що вона його любить більше, ніж нас усіх. Бо вона за нього, він не дзвонить день, то він не дзвонить. Чому він не дзвонить? Скажи йому, хай хоч напише. Як я можу його оставити, щоб він не був моїм родственником, внуком, ага, не моїм? Я то не це був ваш такий таємний план. Ну, да, улюблена, да, онучка, да, улюблений, да, соколик. Так, да, соколик мій улюблений. Ну як я можу без нього остатися? Та я ж взагалі, я не представляю. На що просто зараз наважиться Дмитро? Та яку відповідь почує? Неймовірний фінал. Замить. Я вже і забула українську мову. Телеглядачі наші любі, ви бачите? Все прекрасно. Чоловіки, мотайте собі на вус. Катя, справа у тому, що до вашого виходу у студію з нами тут була іще одна людина. І як правильно сказати, може, хай ця людина сама вийде і все скаже. Угу. Що це за людина? Ви тримайтеся, не переживайте. Привіт. Катя, в мене є до тебе діло. Діло. Ти знаєш, що ти для мене найгарніша дівчина на всьому світі. Після зустрічі з тобою в мене життя змінилося до і після. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Катя, ти вийдеш за мене? Так. У мене руки чуть трясуться. Да? Так. Нічого страшного. Боже, як це класно! Ми вас вітаємо! Да? Угу. Сідайте, будь ласка, поруч біля кохани. Ми вас... Та поближе ж сідаю вже. Та поближе ж сяду. Комбат команди. Ми, да, вас вітаємо. Ми вас вітаємо. Катю, очікували? Ну, я... як то? Я... дуже, я вже і забула українську мову. Но я думала, що так буде, бо 3 дні він до мене не дзвонив. Завжди дзвонить. Раз хоча б на день, але подзвон. А тут 3 дні зайнятий і не дзвонить. Дмитре, ви мені на початку сказали, що у вас є план захоплення. Ну так, да, спрацював. Я одразу все зрозумів, що я буду намагатися, ну, якось так завоювати серце цієї дівчини. Ви напередодні показали нам листування з вашою коханою. Ви, так, не будете проти, якщо ми зараз це покажемо? Ні. Привіт! Як справи? Клавдія Іванівна мені сказала, що я багато втрачу, якщо не познайомлюся з тобою. Бабуся майже так само сказала і про тебе. А взагалі у мене початковий план твого захоплення такий. На днях я вирвуся в місто, підстрижуся, потім як погулюся і взагалі буду красунчиком. Зателефоную тобі по відео, ну а далі ти закохаєшся в мене і переїдеш з сином жити в неньку Україну. План захоплення, то вже після першої зустрічі було зрозуміло, що так легко він не здасться. Телеглядачі наші любі, ви бачите, план захоплення діє. Чоловіки, мотайте собі на вус і робіть, як зробив це Дмитро. Ну то що, Клавдія Іванівна, спрацювало? Все прекрасно. Все прекрасно? То хто тепер вам соколик вас казав буде? Мені Діма говорив, що я буду робити пропозицію, а якщо вона мені відмовила, я говорю, відмови, будемо ще раз пробувати. А якщо ще раз, говорю, ще раз будемо пробувати, все одно доб'ємося свого. Да? Ви щасливі? А тепер уже соколик, це вже мій буде соколик, вже натуральний мій соколик. І законний. І законний, так. Да. Тепер ви знаєте, які у вас на нього права? Так. Да. Ого-го. Ну, в сім'ї в мене додавалося. Було скільки? 6 внуків, тепер вже буде 7 внуків у мене. Ну, прекрасно. Ну, будемо, як то кажуть, поповняти рот, продовження будемо робити. Ось так пенсіонерка з Миколаївщини, втративши власного сина, стала другою мамою для сотень інших хлопців.
Вона просто допомагала іншим, а знайшла кохання для своєї онучки і поклала початок новій сім'ї. Допомагайте ЗСУ, вірте у дива, кохайте і пам'ятайте, все буде Україна. Це була програма «Я не забуду». Зустрінемось за тиждень.